16 мільйонів євро інвестицій може зайти на Рівненщину від групи албанських компаній. Йдеться про модернізацію послуг зі стерилізації медичного обладнання та усіх приміщень, де проводяться хірургічні втручання. Також представник інвестора планує облаштувати повноцінний центр стерилізації на базі обласної клінічної лікарні. Більше далі у сюжеті. На Рівненщину може зайти серйозний інвестор. Йдеться про створення центру із стерилізації медичного обладнання на базі Рівненської обласної клінічної лікарні. Це дасть змогу надавати послуги з утилізації біоматеріалів, стерилізації медичного устаткування та усіх площ тих приміщень, де проводяться будь-які хірургічні втручання. Компанія бере на себе відповідальність за виплату заробітних плат, логістику по регіону та власне облаштування самого центру. Ця компанія – це є стандарти Європейського Союзу. Це досить складно досягти власним ресурсом за кошти Національної служби здоров'я України. На даний час в запропонованому проєкті сума інвестицій сягає 16,7 мільйона євро. У албанського інвестора, який сьогодні з офіційним візитом завітав на Рівненщину, на теренах багатьох європейських країн є власна мережа приватних лікарень. В Україні ж їх дочірня компанія Healthcare Solution займається саме послугами стерилізації та радіотерапії. Представник компанії інвестора зазначив, що в деяких областях було важко домовитись з місцевою владою, а їх плани зупинились на стадії затвердження концепції. Ми пропонуємо нове обладнання для стерилізації, медичні інструменти, працівників, які працювали б з стерилізацією приміщень. Усі необхідні медичні костюми, які убезпечили від зараження під час операцій. А також, що головне, нові підходи до утилізації залишків біоматеріалів та відходів після хірургічних втручань. Представник компанії каже, підписаний меморандум сам по собі нічого не значить, це лише декларування намірів про співпрацю. Однак інвестиції у понад 16,5 мільйонів євро дасть змогу якісно покращити медичні послуги та зробити їх безпечнішими на теренах усієї області. Підприємство, яке надає послуги по стерилізації і забезпеченню розхідними матеріалами всіх лікарів і лікарень поблизу обласного центру, в області. І таким чином ми зберігаємо робочі місця, які переходять працівники з сфери управління комунальною власністю до приватного інвестора. Наступний етап – це публічне обговорення дорожньої карти. Яким чином етап за етапом реалізувати даний проєкт на базі обласної клінічної лікарні, а також узгодження даного процесу з усіма постійними комісіями та депутатами обласної ради. За ними ж також і остаточне рішення. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.